Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру, житловий комплекс «Квадрат», місто Ужгород. Це комплекс закритого типу. Квартира знаходиться на 6-му поверсі з 7. Повністю обладнана меблями та технікою. Зроблено якісний ремонт. Робилося все чітко для себе, чітко під себе. Люди робили все якісно, все круто, як ви бачите, зі смаком. Ми з вами зараз знаходимося в кухні-студії. Ось, загальна площа квартири 45 квадратних метрів. Кухня-студія досить простора та світла. Заакцентую увагу, що наразі немає світла в будинку, як і по всій країні в більшості, так? Ось, але при цьому, як ви бачите, освітлення, особливо в кухні-студії, де найбільше люди проводять часу, досить гарне. Це при тому, що використано ще штори зараз, тобто повністю не відкрито вікно. Ось такий вид. Навпроти добудовується будинок, здача через 7-8 місяців орієнтовно. Значить, пройдемося по тому, що складається квартира. Як ви бачите, кухня-студія, далі житлова кімната. Житлова кімната. Ось. Також панорамні вікна, вікна компанії Nobilex, шестикамерні, комплектація Spectrum Plus. Далі санвузол. Ще пройдемося з вами чітко по кожній деталі. Найбільш деталізовано ви все зможете побачити, почути і зрозуміти, вже думаю, при зустрічі. Але зараз спробую вам на відео віддати більше інформації. Ось, значить, вхідна зона. В вхідній зоні розміщується м'який пуф. Також шафа-купе, повністю до стелі, від стелі до підлоги, якісно використано простір. Далі, підлога по всій квартирі є теплою, тобто маємо теплу підлогу, регулюємо її через Wi-Fi, також через Wi-Fi регулюємо рекуператор, ось, та кондиціонер. Тобто основні речі ви всі регулюєте через Wi-Fi. Далі, кухня-студія. Техніка вся горіння, як ви бачите, холодильник робився і замовлявся 100% не для оренди, як деякі буває люблять писати мені в коментарях, да? Тобто холодильник, як ви бачите, досить гарного класу. Далі, стільниці всі штучний камінь, і дану стільницю використано по всій квартирі. По всій квартирі повністю. Всі стільниці цього кольору. Ось, наприклад, журнальний стіл, так само обідній стіл, він, до речі, розкладається. Його можна розмістити, де вам буде зручно. І так само стіл в спальні, він виконаний з одного кольору, з одного матеріалу. Значить, в кухні-студії далі ми побачили з вами робочу зону, вся техніка горіння, вся техніка залишається. В дану вартість все, що ви бачите, залишається. Можна обговорити окремо, в принципі, щоб дещо забрати. Тобто, є різні умови купівлі. Є варильна поверхня, є електропіч. Далі, маємо так само горіння Simplicity. Да? Simplicity. Маємо УВЧ, точніше, мікрохвильовку. Так само, в принципі, як ви бачите, все, що треба, є. Йдемо далі. Стіл, телевізор показував. Тут диванчик, столик. Все як має бути. Далі. Спальне ліжко 180 на 200. Як ви бачите, зроблено досить гарно все. Телевізор і робоча зона. Також тут буде вже замовлено дзеркало на ось цю зону. Так само вже замовлено досить важливу річ, яка зараз актуальна у нас в країні, екофло, тобто для того, щоб ви собі спокійно могли користуватися всім, що вам необхідно в квартирі. Далі, в санвузлі розміщується пральна машинка та сушка на 9 кг. Як ви бачите, також стільниці в санвузлі такі ж самі, як я вам розказував на початку відео. Дзеркало з підсвіткою, наразі світла немає, на жаль, не зможу вам вімкнути.
Ну і, звісно, ванна з перегородкою та унітаз. Ось така чудова квартира, житловий комплекс «Квадрат», місто Ужгород, комплекс закритого типу. Всім, кому було цікаво, пишіть, дзвоніть. Всім бажаю Божого благословення та швидкої перемоги.